Російські війська не припиняють спроб атакувати деокуповані території Луганщини. Чергова масована атака напередодні призвела до загибелі жінки. Окупаційні війська відкрили артилерійський вогонь по Невському. Загарбники використовували авіаційні бомби ФА-500. Ми маємо загиблу 85-річну жінку, яка отримала поранення голови, несумісне із життям. Її домоволодіння зруйноване. Окупанти гатили по селах Надія та Білогорівка. Тут працювала російська авіація та артилерія. На Сватівсько-Куп'янському напрямку було знищено кілька одиниць потужного спеціального військового обладнання окупантів, зокрема й російський комплекс «Силок-01», призначений для виявлення та виведення з ладу українських дронів. Загарбники ховали техніку на даху будівлі, проте оперативна група СБУ розвідала місце знаходження російського антидронового обладнання та знищила його за допомогою ударного дрону. Також оперативники знищили систему, яка глушила радіосигнал, супутникову навігацію та чинила перешкоди ЗСУ у використанні високоточної зброї на Сватівсько-Куп'янському напрямку. Попри обстріли у Невське, Макіївку, Новолюбівку та Гриківку прориваються волонтери та поліція. 500 буханок хліба, буржуйок людям для отоплення в зимовий період будинків. Якраз перед приїздом волонтерів та поліцейських російські війська обстрілювали Макіївку. Куди прилетіла? Де іменно бабушка? Сюди? Оце, а бабушка вон там її накрила сховками. Напередодні окупанти обстріляли Торецьк і околиці. Унаслідок атаки загинули 4 людини. У районі Андріївки та Кліщіївки ворог не припиняє спроб контратак. Росіяни намагаються безуспішно повернути втрачені позиції. У вогні вся лінія фронту. Сили оборони продовжують штурмові дії. В районі південніше Бахмута Донецької області завдають ворогу втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області. Тут протягом минулої доби ворог здійснив 13 спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони тримають позиції. Це 6-річна Марійка з села Північного. Була ж почала громко, ну не так громко, а потім дуже громко і аж щоки вилітали. Згадує про останні місяці життя вдома. Від російських ракет ховалися просто на підлозі власного будинку. Ми завжди садився на пол і возле піаніно сидів. А так на отошли і отак себе спасаю. Дітей та їхніх батьків рідні стіни якимось дивним чином врятували. А от бабусі пощастило менше. Вона поверталася з храму, коли росіяни почали гатити по селу. Її поранило в ногу, сусіда вбило. Дорослі вирішили виїжджати з цього пекла. Населений пункт знаходиться за 2 кілометри від лінії розмежування. Йдуть постійні обстріли, як зі ствольної артилерії, так і серцево. Дуже небезпечний район. З Північного вдалося вивезти і підлітка з батьком. Родина також натерпілася від постійних обстрілів росіян. Обстрілів не було хоч з утра, нормально? Ну, там по краям йдуть. Броньованим спецтранспортом та безпечним маршрутом родини доставили в Краматорськ. Спецоперація з порятунку людей хоч і проходила під обстрілами, але завершилася вдало. Ситуація кожен раз становиться складніше, тому, звісно, хотілося вже виїхати. От, і з радістю, спасибо білі ангели за те, що нас вивезли. Спасибо большое. Ви благое діло робите. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини. Матері Божої Тихвинської.